У Любешеві на Волині рахують збитки після руйнування частини будівлі технічного коледжу. Причини обвалу 4 поверхів навчального закладу ні правоохоронці, ні рятувальники поки що не знають. Водночас місцеві жителі кажуть, це могло статися через реконструкцію 1-го поверху, де невдовзі мали відкрити аптеку. Докладніше наші кореспонденти. Нині саме такий вигляд має частина будівлі технічного коледжу Луцького національного технічного університету в Любешеві. Обвалилися відразу 4 поверхи фасаду. Це сталося ввечері, тож усередині нікого не було. На 4-му поверсі був кабінет, креслення, 3-й поверх історії і 2-й конференц-зал. А на 1-му поверсі відбувалися ремонтні роботи. Пощастило, що не було нікого, навчання не було. Ще ніхто не постраждав, саме головне. Гуркіт від обвалу почули жителі прилеглих будинків, а їхні двори накрила хвиля пилу. То я згадую той момент, і мені хочеться плакати. Чого? Відчути такий гуркіт. І такий, як то ніби, знаєте, як іде якийсь вулкан. Насувалося отаке все. Відчинені вікна, і воно все летить. І думаю, що це вже все. Нині територію коледжу огородили, перекрили і рух транспорту поруч з аварійною будівлею. На місці чергує наряд поліції. У ДСНС кажуть, площа обвалу 180 квадратних метрів. Встановлено, що площа завалу становить 8% від цієї будівлі. Це не підпадає під надзвичайну ситуацію місцевого рівня. Проте є ознаки надзвичайної ситуації об'єктового рівня. Ми на даний момент не маємо письмового підтвердження, чи несе подальша будівля загрозу, чи вона може обрушитися. На підставі цього документу буде визнано, чи продовжуватимуть вони чергування, чи буде перекрита частина вулиці Брестської в тому районі. Працівники коледжу нині в першу чергу рятують оргтехніку і документи. А от початок нового навчального року для понад 600 студентів під питанням. Наразі керівництво закладу розглядає можливість розпочати заняття в інших корпусах. Вирішувати ж, хто саме винен в обвалі, не беруться. Що саме там спричинило, будуть експерти, хай визначають, нехай. Чи це причина в тому, що вони щось там робили, я не можу наразі сказати і покладати відповідальність на когось. Були проводились якісь там роботи. А от місцеві жителі серед можливих версій обвалу називають ремонтні роботи на 1-му поверсі. Частину приміщень здали в оренду під аптеку. У яку ж суму тепер обійдеться відновлення будівлі, ще не порахували. Фінансується коледж з профільного міністерства та обласного бюджету, тож ремонтувати їм. Хоча в місцевій адміністрації погодилися надати частину коштів на відновлювальні роботи. Олена Близнякова, Павло Мельничук, Віктор Макаревич. Новини на 1-му.